Шановні журтоводці, 28 червня ми відзначаємо День Конституції. Вже 18 років наша держава живе і за своєю новою Конституцією. Для історії це невеликий час, але своїми коріннями основний закон нашої країни, закон України, значно старший. Його глибина в мудрості предків, в пам'яті століть і в утвердженні української нації. Разом з прийняттям закону України, Конституції нашої, почався новий етап розвитку демократії, адже вперше в нашій державі люди, її права, свободи визначилися найвищою цінністю. Економічні і соціальні реформи, що відбуваються нині в країні, потребують постійної модернізації законодавчого поля. Президент України Петро Порошенко цього тижня надав до Верховної Ради проєкт змін до Конституції України щодо централізації влади. Щодо децентралізації влади. Ми також маємо надію, що в ближайший час прийметься нова конституція і на місцевий уровень будуть делеговані всі повноваження. Це має розширити можливість для забезпечення життєдіяльності міст, сіл і регіонів. Також в цей день я бажаю здоров'я, миру, добробуту, впевненості в завтрашньому дні. І нехай наша спільна праця буде успішною, хай процвітає наше місто, наша держава Україна. Також ми ці дні будемо відмічати День молоді. Що хочеться сказати? Це свято юності, енергії і оптимізму. Нині молодь вирізняє підвищений інтерес до життя, потребу в здобутті гарної освіти, незалежність, самостійність. І вони визначають для себе конкретну мету, прагнуть до її реалізації. Приємно знати, що сучасна жовтоводська молодь бере активну участь, в житті міста, не тільки в культурній сфері, ну і спортивній, і політичній. Бажаю всім молодим людям творчої енергії, незалежності думок і сил, і щоб вони втілили в життя все те, що задумали і які поставили перед собою цілі. І ми знаємо те, що наша молодь – це будущее нашої незалежної України. А зараз я запрошую міського голову спуститися до зали та вручити відзнаки нашої Жовтоводської територіальної громади. Згідно розпорядження міського голови від 18 червня за багаторічну сумлінну працю, активну участь в заходах по соціальному захисту ветеранів війни і праці та з нагоди Дня Конституції України подяка міського голови оголошується ветерану праці, члену Жовтоводської організації ветеранів України, активному громадському діячу, депутату Жовтоводської міської ради не одного скликання Жежеру Петру Олексійовичу. Згідно розпорядження міського голови від 13 червня за активну суспільну діяльність, вагомий внесок в реалізації регіональної молодіжної політики в місті Жовті Води та з нагоди Всеукраїнського дня молоді подяка міського голови оголошується Зотіковій Наталії Сергіївні, члену творчої ініціативної молодіжної групи «Потяг дружби». Козенко Світлані Олександрівні, члену творчої ініціативної молодіжної групи «Потяг дружби». Косенко Ользі Валеріївні, студентці 4-го курсу Інституту підприємництва «Стратегія», члену міської молодіжної ради. До речі, саме голосом Ольги звучить гімн «Жовтих вод».
Луговцю Андрію Юрійовичу, заступнику головного механіка товариства «Восток-Руда». Сьогодні є гарна нагода вручити пам'ятний знак «Честь і слава» голові Жовтоводської міської організації «Афган», командиру Жовтоводського громадського формування з охорони громадського порядку Іщенку Сергію Миколайовичу. Традиція в канун Дня Конституції України вручати паспорти – головний документ громадянина України молодим жовтоводцям, які роблять лише перші кроки на своєму самостійному життєвому шляху. Для вручення паспортів прошу приєднатися до міського голови, завідувача Жовтоводського міського сектору Головного управління Державної міграційної служби України в Дніпропетровській області Андрія Григоровича Заворітнього. Паспорт громадянина України отримує Вітюк Олександр Андрійович. Житкова Анастасія Володимирівна. Крищук Святослав Святославович. Тараненко Ігор Вадимович. Громадянина України отримує Канівець Віолета Юріївна. Горяной Сергій Володимирович. Євгеній Олександрович. Ветеранской организации. Это те люди, которые на протяжении многих лет притворяли в жизнь основной закон нашей жизни, Конституцию Украины. Разрешите мне от имени депутатского корпуса областного совета сердечно поздравить всех присутствующих, особенно наших ветеранов, с этим таким государственным праздником. Я хочу пожелать вам только крепкого здоровья. Я хочу пожелать, чтобы вы дальше продолжали свою работу и учили нашу молодежь всем своим навыкам и всем своему опыту, который вы приобрели на протяжении всей своей жизни. Мне очень хочется пожелать вам крепкого здоровья, мира над головой, мира в ваших сердцах.
воскресенье, чтобы вы достойно встретили свою старость, а молодым нашим людям помогли определиться в жизни. Спасибо большое, с праздником! Ми дякуємо усім учасникам урочистої частини нашого засідання. І далі в залі залишаються учасники пленарного засідання 49-ї сесії для роботи згідно порядку денного, який ми затвердили. Перед тим, як почати заслушувати робочі питання повістки дня, я хочу напомнити требування регламент Жолтоводського городського совєту. Тобто запрошені зобов'язані утримуватися від публічних виступів, запитань, які розглядаються на сесії. В разі порушення порядку вони за пропозицією головуючого та за згодою Ради позбавляються права бути присутніми на засіданні. Запрошені мають право на виступ з обговорюваного питання з дозволу більшості присутніх на засіданні депутатів. На пленарному засіданні ніхто не може виступати без дозволу головуючого, а слово запрошується, надається за згодою Ради. Продовжимо роботу. Согласно закону України о статусі депутатів місцевих совєтів, стаття 5 пункт 1, повноваження депутатів міського совєту прекращаються достроково, вне рішення відповідного совєту, якщо він обраний на посаду, яка несовмістима, згідно Конституції України, з виконанням депутатських повноважень. Таким образом, я досрочно прекратив повноваження депутата міського совєту. Согласно закону України о виборах Верховного Совєту Автономної Республіки Крим, місцевих совєтів, сільських, поселкових, міських голов, стаття 81. В случае, когда депутат избрался в одномандатном округе, значит, когда депутат избирался в одномандатном округе, досрочно прекратил полномочия. По решению требований избирательной комиссии избранным считается следующий по очереди кандидат в депутаты в избирательном списке местной организации. Поэтому я приглашаю к слову председателя городской избирательной комиссии Стрижак Валентину Николаевну. Постанова Жовтоводської міської виборчої комісії Дніпропетровської області про визнання обраним депутатом Жовтоводської міської ради 6-го скликання Аракчеєвої Валентини Романівни. В зв'язку з достроковим припиненням Тарасенком Василем Веніаміновичем, обраним Жовтоводським міською головою, згідно частини 1 статті 81 закону про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим місцевих, сільських та селищних голів, у разі, коли депутат достроково припиняє повноваження, за рішенням Жовтоводської міської виборчої комісії обраним депутатом визнається наступний за черговістю. Виходячи з вище наведеного, Жовтоводська міська виборча комісія постановляє визнати обраним депутатом Жовтоводської міської ради Аракчею Валентину Романівну 1958 року народження, директора НВК «Дивосвіт», проживаючи в місті Жовті Води, яка зареєстрована кандидатом у депутати в виборчому списку Жовтоводської міської партії «Фронт змін» під номером 5. Дане рішення оприлюднити на сесії. І в зв'язку з наданими документами, відповідно до статті 1, частини 1, 3 статті 80, зареєструвати депутатом Жовтоводської міської ради по багатомандатному виборчому округу Аракчею Валентину Романівну. Я, Аракчеєва Валентина Романівна, приймаючи звання депутата міської ради, урочисто присягаю сумлінно служити громаді міста, неухильно дотримуватися Конституції, законів України, статуту територіальної громади міста Жовті Води, регламенту Ради, сприяти втіленню їх у життя, охороняти, відстоювати права, свободи і законні інтереси громадян міста. Так, Валентина Романівна, вам вручить удостовірення депутата.